причалі попрощалися 44-річним підполковником Андрієм Бойком. Священнослужителі відправили панахиду. Траурна колона пішла до Миколаївського кладовища. На Алеї Героїв над домовиною розгорнули синьо-жовтий прапор. Поховали Андрія Бойка на Алеї Героїв Миколаївського кладовища. Військовий з 2014 року служив в Збройних силах України, розповіла його дружина Тетяна Бойко. За її словами, він загинув 9 червня на Запорізькому напрямку. Пізнати чоловіка, каже, не змогли, тому зробили ДНК-експертизу, результат отримали через 3 місяці. Не могли знайти тіло довгий час, а потім, коли знайшли тіло, я просто його візуально не могла опізнати. Я хотіла бути впевненою, що це він. Тому ми робили ДНК-експертизу, на яку чекали 3 довгих місяці. Він був дисциплінованим, він був мудрим керівником для своїх підлеглих. Завжди всі про нього відзиваються тільки гарними словами. І ми ним пишалися як батьком, як сім'янином. Дуже цінував свою роботу, горів нею. Попрощатися з військовослужбовцем прийшли рідні та знайомі. Серед них побратим Андрія Олександр Рудик. Він розповів, що з січня цього року Андрій Бойко служив у 33-й окремій механізованій бригаді. За його словами, Андрій був заступником командира з морально-психологічного забезпечення. Він з дитинства мріяв стати військовим. Він військовий в другому поколінні, у нього батько був військовий. Він хотів стати досить високих висот, домогтися в своїй службі. І я думаю, що він би це зробив, якби не ця трагічна і несправедлива смерть. Василь Симоненко каже, також служив разом з Андрієм Бойком. Людина, яка переживала за своє діло, яка він, як вам сказати, він душою, розумієте, душою вболював за то все, піклувався за особовий склад. У загиблого Андрія Бойка залишилася дружина та 2 доньок. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.